Старі галицькі хати вивчає тернополянин Борис Явір. Зацікавився ними 10 років тому, досліджуючи давні городища. Також натрапляв на старі хати, коли мандрував лісами Тернопільщини. Борис має цілу колекцію таких світлин. Є села, які, наприклад, далі там в сторону центрального опілля, Бережанщина, наприклад. Там є села, де майже всі села складаються з таких хатів на зламі 19-20 століття або 20-30 роки 20 століття побудовані. Багато хатів, на жаль, пустує. По багатьох селах у нас такий стан справ, що люди виїжджають, і відповідно вже нема кому займатися тими хатами. Найдавнішу хату Борис побачив у горах. Житло збудували у кінці 18 століття. Залишки хати Гражди. Від неї лишилася тільки сама хата і частина господарських будівель, а також частина огорожі навколо. Тут, майже в серці самого Тернополя, також збереглося багато старих хат. Цими вулицями Борис Явір часто гуляє. Це хата на вулиці Зарудкою, яка це вже є традиційно міська хата. Вона належала, що за все, людині такого середнього прошарку, тому що видно, що порівняно добротно збудовані стіни. Що в тій хаті такого характерного? Будова з каменю. Не видно середину, як будовані стіни, але, можливо, із глиняних бальків. В таких хатах вже жило, скажімо так, середні міщани кінця 19-го, початку 20-го століття. Ще кілька років тому тут жили люди, каже Борис. До хати, яка помальована зеленою фарбою, видно, що ззовні підведено газ, а тут вже стоять конвектори. Наскільки розумію, ті хати були донедавна житлові. Борис Явір помітив, що багато галицьких хат більше схожі на карпатські будівлі, аніж на типові мазанки. Їх будували на зрубах. Стовпові конструкції, які стоять в основі стародавніх будівель, відомі були ще тисячоліття тому. По периметру забивали стовпи і між ними ставили стіни з колод, зріща, з вальків глини. Тип житла часто визначався місцевістю, що пов'язано із доступними ресурсами, доступними матеріалами для будівництва. Відповідно, дуже була різниця між житлом, наприклад, гірських або лісових районів, житлом лісостепу і житлом степів. Наприклад, ті хати, які могли вважатися в степу хатами багатіїв, для нас, які наших предків, які живуть і жили в лісостепу, відповідно, такі хати вважалися вже житлом середнячків або навіть бідноти. Стародавні житла вплинули і на архітектуру сучасності, дійшов висновку Борис Явір. Якщо зайти в типову хату, колишню типову хату, вже в приміщення, по ліву сторону знаходилася піч, по праву сторону починалися, наприклад, лавки, щоб там можна було сидіти або спати. І вже в багатших хатах за піччю, якщо кімната була довшою, за піччю знаходилося ліжко. Так само зараз багато кухонь або великі кухні мають подібну структуру. Заходиш на кухню, по ліву сторону знаходиться відповідно стільниця із газовою плитою, духовкою і різним начинням. По праву сторону стоять, наприклад, стільці, столик, дивани, диванчик, що там собі господар поставить. Тобто частково якісь паралелі зберігаються. Деякі старі хати можуть витримати до 200 років і більше, каже Борис. Може, не випадково у світі вже повертаються до екобудівництва. Бо і справді нічого нового немає під сонцем.